Привіт, учасники нашої спільноти ZNO.UA. Я Оксана, адмін нашої групи, а це Аня. Я організовую форум «Успішний 11 класник». Нагадую, що репостнувши запис в нашій спільноті, ви могли виграти квитки на освітній форум. І зараз ми будемо вибирати переможців цього конкурсу. Ми заходимо на нашу спільноту. Ось наш прекрасний пост. Щоб ніхто не думав, що ми тут махлюємо. Ми копіюємо пост, вставляємо в цей прекрасний додаток з котиком. Кількість переможців 3. Я нагадую, що всі 3 переможці отримують 2 квитки на форум. І наші переможці ось. Маша Ангелю. Ми зараз перевіряємо, чи вони будуть підписані на нашу сторінку. І чи у них не видалені записи. Олег і Настя. Та-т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 а-
Олег Бухальонов. Бухальонка, верніше. Є запис. Настя Величко. Теж є запис. Отож, друзі, ми вас вітаємо. Кожен з вас отримує 2 квитки на форум «Успішний одинадцятикласник», який відбудеться вже в цю суботу. Приходьте, приводьте своїх друзів, буде мега цікаво. Дякуємо!